партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода». Я Оксана Максимлюк, вітаю вас. 15 березня 1939 року було проголошено повну державну самостійність Карпатської України. Водночас було прийнято Конституцію, державну символіку та президента новоствореної країни. Ним став Августин Волошин. А про погоду у цей день дізнаємося вже за мить від тернополян. Прогноз погоди на 15 березня. По області хмарна погода, сильний мокрий сніг з переходом в сніг. Місцями дуже сильні опади, подекуди ожеледь. На дорогах ожеледиться, снігові замети. Температура повітря впродовж доби від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Прогноз погоди по місту. Хмарна погода, сильний мокрий сніг з переходом в сніг, ожеледь. На дорогах ожеледиться, снігові замети. Температура повітря впродовж доби від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. 80 років тому народився французький кінорежисер Філіп де Брока, автор численних кінокомедій за участю Жана Поля Бельмондо та Філіпа Нуаре. А у мене все на сьогодні. Я бажаю вам тепла та затишку за будь-якої погоди. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.